Ріверсайд дали зелене світло. Вже як на роботу, на чергову сесію рівнеради прийшли мешканці майбутнього будинку за адресою вулиця Небесної Сотні, 66, аби просити депутатів виділити забудовнику земельну ділянку для продовження будівельних робіт. За словами місцевих обранців, вони врешті вже знайшли спільну мову з забудовником і дійшли згоди. Але за умови, що забудовник облаштує ще ділянку набережної за свій рахунок. І це, в свою чергу, не має вплинути на вартість квартир. Наша комісія ні в якому би разі не надала би своєї згоди на винесення цього питання на сесію, якби ми не отримали безпосередньо гарантійні листи. А в зв'язку з тим, що ми вже віримо, не віримо, то звикли гарантійні листи отримати в двох екземплярів. Тобто один екземпляр було надано безпосередньо мешканцям, або, вірніше, інвесторам, які заплатили за ці квартири, а другий екземпляр зберігається безпосередньо в комісії. Сам представник забудовника від своїх обіцянок не відхрещується. Каже, зробить все, як пообіцяв. Перше, гарантійні листи отримали кожен. О неповищенні їм ціни після старту проєкту. Якщо ви поможете. Хорошо, вам. Хорошо. Це перше. Второе, я би хотів конкретизувати. Все работы на 2 миллиона 343 607 тысяч ведутся за периметром площадки на территории города. Первое, это дорога, 200, подпорную стенку, если говорить по набережной. Первое, 216 метров подпорной стенки, которая сейчас в критическом состоянии. Второе, 290 погонных метров велодорожки мы проложим. Третье, 290 погонов метров пешеходной дорожки по набережной касательно. Установлено 33 урны декоративной дорожки 242 метра и парковых светильников 40 штук. Зрештою, депутати проголосували за виділення земельної ділянки забудовнику. Таким рішенням міський голова задоволений, адже і вкладники отримують своє житло, і для міста вдалось виторгувати чимало. Я, чесно кажучи, задоволений, скажу відверто, цим рішенням, тому що ми наклали на Ріверсайд дуже багато різних зобов'язань. Якщо воно буде виконано, то ви і самі оціните результат. Буде відремонтована вся устя між існуючим п'ятиповерховим будинком, буде відремонтована дорога, на яку ми вже заклали гроші, тепер їх перекинемо на щось інше. Це мова йде про ділянку Кіквідзе від проспекту Мира направо, будуть побудовані комунікації, до яких має влізти військовий будинок, бо в мене були представники Міністерства оборони, які хочуть поруч будувати свій будинок, і вони будуть мати спільні комунікації. Так що багато є від того позитиву, ну і плюс 60 людей, які ходять. Вони б ходили. Якщо б ми зараз не погодили, то це була б кожна сесія, починала з тих людей. Окрім Ріверсайду, розглянули депутати і питання щодо скандальної ділянки на Басовому куті, де приватне підприємство «Агата» хотіло звести АЗС. Я вас прошу проголосувати за відмову в поновленні договору оренди приватному підприємству «Агата». Але разом з цим потрібно, напевно, ще продовжити далі цю формальність. І до 1 вересня я дуже прошу вручити лист попередження приватному підприємству про рішення нашої сесії. Так, і другий акт про те, що передати цю земельну ділянку у фонд міста. Аби поставити крапку в цій багаторічній історії, усі присутні депутати проголосували за відмову у поновленні договору оренди приватному підприємству «Агата». Очевидно було, всі депутати налаштовані, щоб тої заправки не було. Я думаю, що якби це десь голосували на початку 90-х, то треба заправка була б збудована і про неї забули. Ну зараз той час, що навряд чи в місті хтось десь притнеться заправкою. А стільки емоційно люди налаштовані проти заправок, що це вже... Де хто нікуди не спробує будувати, все буде натикатися от на такі супротив мешканців. На вашу думку, продовження ця історія вже не буде мати? Побачимо разом з вами. Я сподіваюся, що ні. Побачимо. Ну, тут дуже сильно громада, сама скажу відверто, найбільше було вплив. Це ті палатки, які стояли зимою, там палили вогонь, так далі. Якби не це, то, можливо, так би не було. В судах би це не вдалося просто відстояти. Окрім земельних питань, депутати обговорили і проблеми рівнян, що лягають вже у політичну площину. Так, на сесію зі своїм зверненням прийшов представник трудового колективу Рівненського авторемзаводу, аби просити місцевих депутатів втрутитися в ситуацію на підприємстві. Державне замовлення на підприємстві відсутнє вже більше 10 років. Загальна кредиторська заборгованість складає на сьогоднішній день 17 мільйонів гривень, в тому числі заборгованість по заробітній платі 2,5 мільйона гривень. Зміни керівників нічого на підприємстві не змінюється. Виробництво вони не завантажують, заробітну плату не платять. Накопичуються борги по заробітній платі. Щоб уникнути відповідальності, через виконавчу службу реалізовуються будівлі та споруди. Рівненський авторемонтний завод нині є у підпорядкуванні «Укроборонпрому». Тому яка доля чекає на підприємство, знають лише столичні посадовці, сказав Володимир Хомко.
хай приїжджає міністр оборони, а його його заступник, який курює це питання, і скаже всім, і на сесії, і людям, що вони збираються з тим робити. Чи у них якийсь є план? Це чисто державна установа. Хай прийде і скаже, що вони збираються робити з цим. Також проголосували депутати і за звернення до Міністерства охорони здоров'я стосовно закупівлі імунобіологічних препаратів. Адже ці ліки рівняни просять вже давно, на що їм столичні чиновники відповіли, що на слово їм не вірять. І спочатку треба перевірити, чи препаратів справді немає. Проте сам міністр охорони здоров'я, перебуваючи нещодавно в нашій області, Рівне оминув увагою. На кабінеті міністра прем'єр-міністра каже, що поїхати перевірити, чи є. То ми не перевіряємо, ми пишемо, немає. Приїхав міністр, він не приїхав, десь в курці був, каже. То я ж хотів це показати, що нема що перевіряти, у нас нема цих препаратів. І Міністерство охорони здоров'я вже 9 місяців тому було зобов'язане нам купити всі і в Вінниці, і в Луцьку ці препарати. Ну то що це таке робиться? Я не хочу ніяких викрик, але це особисто треба відправити міністру охорони здоров'я з претензією, чому він не доїхав до міста Рівного. То я можу збиратись від інших мерів. І в Луцьку немає, в Житомирі. І зобов'язане це було купити Міністерство охорони здоров'я, а не хтось інший. А ось чи закуплять столичні чиновники необхідні рівняним ліки, чи знову уминуть їх увагою, покаже час. Ще з однією вже екологічною проблемою звернулись містяни до депутатів. У своєму зверненні, що вони передали Олександру Лащуку, жителі північного мікрорайону поскаржились на сморід, що з'являється по вечорам. Щоночі, щовечора відчувається неприємний горілий запах. Я не буду називати підприємство, від якого вони припускають, що він іде, бо вони встановили там нібито і використовують твердопаливні котли на вулиці будівельників. Але реально, особливо в спеку, в літній період часу, людям неможливо там жити. Я до вас звертаюся як до голови міськвиконкому, щоб ви, і вони викликають міністерство надзвичайних ситуацій. Ну, на жаль, їх зафіксувати не мають можливості такої, бо це не їхні функції. Але щоб ви звернулися в санепідемстанцію, проконтролювали цей процес і дали можливість людям вільно дихати. Міський голова сказав, що має декілька думок, від чого виникає неприємний запах в повітрі мікрорайону Північний. Проте на камеру їх не озвучив. Лише запевнив присутніх, що винуватців зловлять за руку, якщо ті самі не припинять псувати рівнянам повітря. Владислава Стецюк, Роман Шиконець, випуск новин.